Так, добрий день. Сьогодні 26 лютого. Я на Копанях. Привіз свій товар, звичайно. Цибульку. І пройдуся зараз по-бистрому по цінах. Такі Вова естафета називається. 58 гривень. Так що хлопці стоять, свіженькі, бачите, навіть листочки жовті. Він запліднюється, каже, пчолами. Джмелями. І давно не бачив брокколі. Бачите? Свіже зірване. 50 гривень. Не мерзли, бачу зразу, що не мерзли, тому що дивіться корінь. Корінь непоганий. Самый лучший в мире. Да. Лучший будь не може. Вже бачите, попродали. Я бачу, що попродалися. 35 хочуть, ще тверденькі. Це ті самі, коли я їх знімав, кажуть хлопці. Ну, ще твердий. Кажу, що ще твердий. Він є зимній, але він твердий. Так, да, іще є. Може номер телефону продиктувати? Та диктуй, якщо хтось хоче. 066-938-0069. Це можна що, нової пошти? Та як скажуть. Зрозумів. Да, приїжджає. А така пікіночка. 5 гривень. А цибулька? Та ні. Це собі купив по 4, да? Так? Бурячок 5 гривень. Бачите. Будемо вечір вас дивитися. Добре, дякую. Отака 2,50 на удачу. Говорять, така 15. Поняв. Ну, а як? Вчорашня привезла клієнтка ще таку гарну капусту. Ні, 5 в сітках. 5? В сітках у мене було. А, в сітках? Да, в сітках. Зрозумів. 5 у сітках? А зараз? А зараз я просю 8. І це я привіз зелень. Бачите, зелень така. Накрию. Зелень. Кому треба, будь ласка. Надо вишлем ще, непогано. Кінці зелененькі. По 50. По 5 гривень хоче таку кавунку. Тут різне є. І капуста у вас сьогодні? 3,50 голубцова. 3,50 голубцева? Нема сігнала, бо... Голубцева це чи агресор? Ні, професор. Професор, так. Да. І така 14 селіра, крупненька, більша, звичайно, договорятися можна, непогана, чищена, бачите, капуста різна, є і по 3,50, і якщо багато чищено, є 2,50. І є в хлопця постійно дайкон непоганий, 11 гривень. І рядом цибулька теж. Вже й по 40 є, трошки в кінці, так? Ну так є, 50 хотів, по 40 продає. Питали мене за пекінку гарну, от така гарнесенька, бачите? Хочуть 16 гривень. Слов'яночка, друга посадка, 9 на удачу. І сьогодні цибуля гарна, дуже гарна. Ви знаєте, живенька, 4 гривні. Цибуля добра. І ще така є 8 гривень, ну, якщо будете брати, договоритися можна. Оп'ять цибулька 50 гривень, салат. Ні, 45 сьогодні. 45, так? Да? У вас 45, так. Салати по 70. 70. Ну, міні-кондиція, вважайте. Зрозумів. І мікс так є 20, так? Да? 20. І такий кропчик 50. 50 є. Зрозумів. А кропчик? Тоже так там, да? 80 такі є. Ну, сівка вже багато є. Дуже багато є. Попривозили, вже є чимало. Яка ціна у вас? Не треба брати, що я вам быстренько куплю. У чому? Це вже продав. Поняв, скільки? Такі скільки? 30 гривень. 30. А такі по чому в тебе були? 43 рубля. Вже продав, да? Так, гривні. Гривні. Зрозумів. І теж вирвали редисочку, бачите, ну, трошки тут менше є, 3, 6, 10 штучок, хочуть 12 гривень.
вчора хлопець був, казав, що продав. Ще раз на Голландію попав. Така по 60, а така цибуля по 70. Ти казав, дельфін ставив скільки сьогодні? 50. 50 вже? А скільки мені? Поняв. Добре, нічого, нічого. А така? 60. 60. І такі у вас? Така 40. 40. Ну і така 40 гривень. Вчора вроді мене знімали. Да, знімав вас. Підходив я до дельфіна, ви питали за номер телефона. Номер телефона вони... Дельфіні продали. Ви продали, так? Да? Ну, не дають, не знаю, що вони не дають номера телефону, нову пошту, кажуть, теж не роблять. Ну, таке. Дельфін каже, я вчора знімав того дядька, каже, що він вже продав. І оп'ять я попав на таку гарну, бачите, 45. Ні, красиво. Супер, супер. Я її вчора показав по... Супер, так, красиво, красиво. Як місна я да, показав по тому, по Ютубі. І вже оцінили, навіть скільки супермаркет так стоїть. Хто-то питав мене по шпінату, 150 гривень шпінат. А такий укропчик 100. 100, так? Да? І петрушечка? Тоже 100. 90 гривень. Ясно. Рив'єра посадкова 12. Ну, фракція трохи крупніша, звичайно, але 12. Да, сині глазки виходять. Непогано. Цей 14. А собойка скільки в тебе? 12. І такі, така цибуля салатна, що біла, що така червона, 8 гривень. Кажи, почем дыня? Почем ваша дыня? 10 гривень. А батат? Батат 38, да? Покажите мене, что-то я торгую. 40 гривень батат, покажите его. Вот так, сейчас. Дыня. Я по доллару, а це 10. Понял. 28 и 10, дыня 10. Так він казав 30-10, 28? 28 батат. Понял. Понял, є яровий, он такий. Такі 50, так? Так. Такі, ну він, як мілкувати трохи, звичайно, але це яровий. Самі знаєте, що це яровий. А кавунка? Кавунка 5. 5. Бурячок такі? 3 гривні. Ну це здорові. 3 гривні. Дуже великі. Селера по 10, кажуть. І кавунка у вас? 5. 5 така, так? Да? І чорна 5. От така всередині кавунка, мене хтось питав. Це редька така, хтось сказав, бачите, у нас редька, але вона смачна, сочна, дуже добра. Бачите, по 5 гривень. І красива, покиночка 15 гривень. Дуже красиво зеленкувата, бачите, якби тільки з поля. Всередині чорного немає. І є салатна біла по 7. О, показав, бачите, яка красива. І вже трохи грузять. Бачите, гарна морква. І її велика, хто-то з Одеси хотів, дуже крупну таку, бачите. Навіть на тонаж по 4 гривні, а так 5 гривень. Дуже велика, бачите, на цілий той. Кажу, хто-то хотів, в нього є, якщо треба, під'їжджайте, беремо. Зрозумів. От така є, бачите, я вам покажу. Рив'єра, ну це на показ показали, що вона є. У них 13 гривень, довкола вічка, дуже багато вічок, вони мають такі синюваті, бачите, синюваті, непогані, красиві, вічка і довкола, оце роди добре, 100% з такими вічками. І є гала, хто-то мене, це друга, перша посадка, да? Є гала, хто-то мене писав, 8 гривень. Це на ряду картопляному я зайшов. А їсти по чому вас не скажете? 9 гривень. 9. А нема, питали Бела Роза. Бела Роза чистої нема. Немає. Ну і ще й кажуть Бела Роза 8 гривень. Ну це вам дивиться, що вибирати. Звичайно, не знаю. Казати можна, а що воно там? Вибирайте. Або провірених людей. Королева Анна і Гранада 8 гривень, теж на ряду. Є киргизка така, вона непогана, пробував я її. Вона живенька така, класна, сочна.
це схрещення груші з яблуком. Кажу, дуже. Це 27-30 гривень крупніше. Непогано. Яблука гарненькі. Від 10 до 16 гривень. І мандарин від 28 до 33. Навіть такі є лимончики, другий сорт. Акція 16 гривень, бачите. Їздимо на яблучний ряд. Беремо. Красавець, 35. Фасоля непогана. У них частенька постійно. Бачите, непогана. Від 35 до 60 гривень. Це на опт. От така є по 2 гривні. Якраз таку, що я сам її кидав. На зелень, на перо вивезли сьогодні, бачите. Так, моя цибуля вже трохи йде помало. Було 70 кілограм. Сталося 40. Ой, 30. Оптовикам знижки або бонуси. Пішла по 45, звичайно. Оп'ядяна, гарний огірочок прийшов ще раз. Тому що буду закінчувати своє відео. Ну, красиві. І смачний. Для проби давали мені. Він такий прямо смачний, як на. Так що. Що треба під'їжджати і почувати. Да. 60. 58 на опт. Так. Всім здоров'я. Ярику лайк. До побачення.